Це сім'я Прокопчуків. Матір Оксана цьогоріч за самовідданість, зразкове виховання дітей отримала звання «Мати-героїня». Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Історія родини Прокопчуків почалася у 1991 році. Разом подружжя вже 29 років. Познайомилися, коли навчалася у Московському виші, розповідає Оксана Прокопчук. Сама жінка з Нікополя, її чоловік родом із Запоріжжя. Вспоминаю випускний клас і наша учительниця. Згадую, в випускному класі наша вчителька запропонувала нам написати листа самій собі за 10 років, послання у майбутнє. І коли за 20 років я його прочитала, я була вражена, тому що я собі набажала 5 дітей. Найперша старша донька народилася, коли мені було 25. Тоді ми з чоловіком жили в Росії, лише закінчили інститут. А у 95-му році народилася сонечка. Життя цілковито змінилося. Я навіть уявити не могла, що після неї у мене народиться ще 4 дітей. У 99-му році народилася Маша. У 2003 році ми переїхали з Росії до України. І тут народився мій довгоочікуваний. У 2005 році народилася Ліза. Тоді вже ми жили у Харкові. Вже було складнувато. Старші діти вже ходили до школи. П'ята донька народилася вже тут, у Запоріжжі, в 2011 році. Наше сонечко Кірочка. Можна сказати, ми укомплектувалися. Діти завжди були для нас радістю. Діти – моя гордість, моя радість, моє надбання. Вони дуже добре мене виховують, а я їх. Наша мама кмітлива. Я пам'ятаю, що коли я була ще мала, вона завжди зі мною займалася уроком, бо з сучними науками в мене біда, тож в неї дуже велике терпіння. І це реально дуже класна риса характеру, коли ти маєш стільки багато дітей. Потрібно мати дуже велику витримку. Ми з нею можемо спокійно сміятися, коли ми збираємося разом десь на кухні або коли збирається та приїжджає вся сім'я, то вона завжди підтримує розмови, тобто з нею весело, вона в нас розумна. І я пишаюсь тим, що вона змогла поставити нас всіх більш-менш на ноги. Добре, відзивчиве. Добра, чуйна, з дуже розвинутим материнським почуттям, любляча. Почнемо з того, що мама виростила 5 дітей. Це для мене вже великий подвиг, що ми дійсно добре живемо, характер нормальний. Я вважаю, що у нас вихована родина. І дуже радий, що мама подарувала нам цей характер. Ми дружні, всі люблячі, всі дбають, підтримуємо маму. Ми мамі не даємо ставати в'ялою. Мама у нас завжди бадьора, завжди такий енерджайзер, заряджається від нас, і ми від мами. Життя на колесах, за словами Оксани Прокопчук. Саме такий девіз у їхньої родини. Лише у Запоріжжі Прокопчуки змінили 3 орендовані квартири. Тепер проживають у четвертій. Проблема з жильом дуже гостро стоїть. Проблема з житлом стоїть дуже гостро. Через відсутність житла ми вимушені шукати постійно нову квартиру. І далеко не завжди умови відповідають тим санітарним вимогам, яких необхідно дотримуватись, маючи стільки дітей. Не всі з тих людей, хто пропонує квартири, погоджуються прийняти 5 дітей. Постійно ризик, що у будь-який момент можуть попросити виїхати. На чергу офіційно стала лише у 2012 році, у січні, коли у нас народилася Кіра. Ми подали документи, оскільки дитина з інвалідністю у 5 дітей. Декілька років тому я була в житловому департаменті, щоб дізнатись, як там просуваються справи. Мені сказали, що ми 45-ті в черзі. З тих пір я не дізнавалася. Тому що мені тоді ясно дали зрозуміти, що розраховувати на нове житло безглуздо. У черзі стоїмо, сподіваємось на краще. Раптом щось зміниться. Почесне звання «Мати-героїня» отримують жінки, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.